Послання 816. Я буду творити чуда по цілому світі, щоб довести скептикам, що це я, Ісус Христос, послав мого пророка підготувати усіх вас до мого другого пришестя. П'ятниця, 7 червня 2013 року Божого, 23:45. Моя ніжно улюблена дочко, усі ті, які знають правду і приймають пророцтва, які містяться в книзі мого Отця, повинні визнати, що Він уділив світові найбільшого милосердя. Тепер, коли наближається час мого другого пришестя, ті, які розпізнають мій голос і слухають мене, повинні присвятити свій час для розповсюдження мого слова і молитися за спасіння усіх своїх братів і сестер. Мої улюблені учні, на вас виливаються мої благодаті, і ви повинні залишатись впевненими у собі, коли допомагаєте іншим підготуватись до мого другого пришестя. Навіть коли вони викрикують непристойності, ви повинні зберігати спокій. Ця місія буде найбільш зневаженою від часу мого розп'яття. Але знайте, що це є та місія, яка врятує мільярди душ. Це є мій час. Цей час був відведений для мене, моїм улюбленим отцем, як і було узгоджено. Це час мого царювання, коли нове небо і нова земля з'єднаються в одно. Так як воля мого Отця сповнюється на небі, так само вона буде сповнена і на землі. Все стане одним. Ненависть, страждання і сили зла припинять своє існування. Всі ваші зусилля для порятунку власних душ і молитви, щоб рятувати інших, будуть того варті, незважаючи на те, як важко вам буде. Нехай вони кричать на вас, б'ють вас, знущаються над вами, обзивають брехунами і жорстоко ставляться до вас. Чим більше ви будете терпіти, тим більше душ ви приведете до мене. Я накреслив для вас цей шлях, і він захищений усіма ангелами на небі. Кожен злий дух буде намагатися зашкодити цій праці, буде створювати перепони і буде намагатися зупинити вас на цьому шляху до мене. Але все буде марно. Вони не зможуть зупинити мене, коли я намагаюся дотягнутися до вас і притягнути вас ближче. Вас будуть мільярди. Ті, які зараз відмовляються підготуватись, зроблять це з часом. Ви не можете дозволити їм сповільнити вас, оскільки час є короткий. Кожному з вас з моєї армії залишку я уділю особливі благодаті, і я буду творити чуда по цілому світі, щоб довести скептикам, що це я, Ісус Христос, послав мого пророка, щоб підготувати вас усіх до мого другого пришестя. Ваш Ісус.